Доброго ранку. Вітаю вас на каналі Раїси Волошин «Квіти від Раїси». Сьогодні неділя, 6 година ранку. І зараз же квітують троянди, дуже гарно. Це моя клумбочка тут за будинком, як квітує. Я хочу показати, що я зробила маленьку таку гірку кам'яну. І зараз тут ростуть такі в мене очітки. Ось така гірка в мене вийшлася. Є хера, молоденький кущик. Це такий молодий кущик очітка шоколадного. Білосперма зараз, сонечко встане, буде розквітати, відкриє свої рожеві очі. Вона такого кольору квітка, помаранчево-малинового якогось. А це очітки. Це очіток голубий з фіолетовим. Ось такий красунчик тут росте. Це вже буде квітувати скоро. Варіагатний очіток. Ось вже розкриваються. Скоро будуть біленькі квіточки. Така в мене тут вишня. Невеличка гірка, я її зробила недавно. І трояндочки розкриваються. Ось така рожева гарна троянда. Міспіги. Красивий колір у неї такий. Зараз, щоб передати вам. А це кущ дуже рясно цвіте. Трояндочка така. Ярка. Помаранчева така, аж горить. Ось, вся в квітах. Хусточки. Такі в мене хусточки. Ця вже гарно розкрилася хуста. Ще маленький кущик. Ось тут це нова хуста в мене. Я її тільки пересадила сюди. Вона трошки була прихворіла, але зараз вже пішла в ріст. Така велика хоста. У нас спочатку була більш така сіза з голубим відтінком блакитним. Листячка з цієї сторони таке сизе, сизе зелене зараз. І вже випустила квіти. Гарно. Кущ. Ця хусточка молода, красуня. Гірки підросли. Ось тут. Ще одна троянда розквітла. Лавандовий колір в неї. Бузковий відтінок. Це буде квітувати. Багато. Це як спрейка йде. Дуже люблю такий колір. Віхери гарні. Тут же вишня розрослася. Висока. Голубі хусточки. Ще одна така. Спірінг, монінг. Весняне сонце. Тут гарно під вишню розрослась хуста
Молден Тіара. Вона маленька, але дуже-дуже така гарненька. Ось ці великі мої хости вже розкрилися. Це Юрський парк, а це Ліганс. Саме рядом і можна подивитися різницю. Ця має таку жабкість, а ця ріфленна така хоста. Санталіна, я її підстригаю, щоб вона мала таку кульку. Викинула квітоноси, вже скоро буде окрашуватися гортензія. Гієри вже квітують також гарно. Красунчики. А в цій гієри такі великі квіточки. Самі дзвоники, як вже осипається, вже переквітувала. Тут маленькі такі дзвоники. Ось так моя гірка виглядає з цієї сторони. Це вже розкривається троянда мадам Анісет. Вона така біла з рожевим одвітінком на початку розпуску. О, а зараз йде слимачок такий. Їстиме її кабачки. Бачите, який здоровецький? Дуже великий. Сантиметрів 10. І він їсть мій кабачок. Я вже сипала траву. Але бачу, що треба знову просипати. Ось тут то я сипала траву. Цей кабачок вже квітує. І ось бачите, є маленькі. Ці слимачки, які поїли моєї прицмаки, і вони вже не будуть їсти мої кабачки. Треба знову купити, посипати ось цю таку таранки такі проти слимачків. Бо вони зжирають мій кабачок. Ось бачите, який кабачок, і воно і повзе сюди, і зараз з'їсть його. Да, тут-то. Я посипала також, тут астрічка вони також їли, а зараз сюди вони вже не лізуть. Укропчик росте.